19 грудня на театральній площі Полтави щорічно збираються і дорослі, і малі. А все тому, що уже стало традицією відкривати головну ялинку області на Миколая. До офіційного старту новорічних свят долучився і сам святий. Сьогодні, 19 грудня, уже традиційно у нас в Полтаві на День Святого Миколая, на мій день, відкривається новорічна ялинка. Сьогодні, як ви бачите, зібралося багато дітей. Відбувається новорічний святковий концерт. Усі посміхаються, веселяться. Символом наступаючого 2015 року буде коза. Вона пообіцяла не бодатися. Наступаючий рік кози, тож хай він буде в добробуті, мирі і злагоді. Єдине, що трохи погіршує настрій полтавців – погодні умови. Але вони мають надію, що до нового року снігу насипе чимало. Погода поки що не влаштовує, але сподіваємося, що сніг випаде. Чекаємо снігу. Погода має великий вплив на настрій, але все ж таки настрій створюють люди, які навколо тебе. А вони створюють. Щойно на вулиці стемніло, полтавці спільними зусиллями запалили новорічну красуню. Один, два, три, ялиночка, горі! Яка чудова ялиночка! До святкових привітань долучилися і Снігуронька з Дідом Морозом. І я хочу вам всім побажати, щоб ви любили один одного, дружили один з одним, щоб ви один одного не ображали і завжди шанували. З Новим роком! На головну ялинку Полтавщини цього року не витрачалися. А от новорічної ілюмінації, за словами полтавського міського голови Олександра Мамая, додали на 300 тисяч гривень. У Полтаві цього року відкриється 4 новорічні ялинки. Головна на театральній площі та 3 у кожному з районів міста.